Макулярна дірка – це захворювання, яке пошкоджує макулу, центральну ділянку сітківки від 1 до 2 мм в діаметрі. Саме в цій ділянці є найбільше скупчення світлочутливих клітин. І саме вона відповідає за зорові функції, такі як читання, писання та керування автомобілем. Решта частини сітківки відповідає за периферичний зір. У випадку, коли у вас виявили дане захворювання, це означає, що поверхневий натяг сітківки спричинив виникнення макулярної дірки. При цьому макулярна дірка може швидко збільшуватись у розмірах, та краї її зазвичай припідіймаються. Зміни ці супроводжуються зниженням гостроти центрального зору, яке, при відсутності оперативного втручання, у більшості випадків може бути незворотнім. Ви можете втратити зір без надії на покращення. Основним завданням хірургічного лікування є закриття дірки з метою зупинки погіршення центрального зору і, можливо, незначного його покращення. У більшості випадків хірург виконує наступні етапи операції. Після видалення скловидного тіла за допомогою вітреотома, виконання вітректомії, та заміни його на відповідну до ситуації речовину, хірург видалить гіалоїдну мембрану, щільну оболонку скловидного тіла, яка прилягає до сітківки. Далі, з метою покращення закриття макулярної дірки, хірург видалить внутрішню пограничну мембрану сітківки в центральній її ділянці. Ця мембрана має товщину в 10 разів меншу за товщину волосини. Наступним хірург введе всередину ока газ, міхур якого буде притискати припідняті краї дірки. Згідно закону Архімеда, бульбашка газу буде підійматися вгору. Якщо нам потрібно, щоб газ створював тиск на краї макулярної дірки і таким чином вона закривалася, тоді необхідно позиціонувати голову та око так, щоб макула була зверху. Це означає, що вам необхідно буде дивитися вниз, на підлогу. Саме це називається позиціонуванням. Після виписки з лікарні вам призначать закапування очних крапель. Під час виписки лікар розкаже вам про всі особливості післяопераційного лікування, включаючи назву крапель, частоту та тривалість їхнього закапування. Після операції ви зможете поїхати додому потягом чи автомобілем. Необхідно буде просто сидіти і дивитися на свої стопи, так, щоб обличчя було спрямоване донизу. Пов'язку з ока можна буде зняти на наступний день після операції. Проте ви не зможете користуватися зором одразу, оскільки око буде заповнене газом. Позиціонувати газовий міхур вам буде необхідно від 3 до 8 днів. Це може бути дещо складно, оскільки може викликати дискомфорт у спині та шиї. Протягом дня деякі пацієнти надають перевагу сидінню біля столу, опустивши голову обличчям донизу, та обперши її на руки чи подушку. В такій позиції ви зможете читати і ходити. Проте пам'ятайте, що необхідно постійно дивитися лицем донизу. Спати буде складніше. Деякі пацієнти сплять сидячи. Деякі обирають позицію обличчям до ліжка. Газовий міхур буде поступово розсмоктуватись протягом 15-20 днів, в залежності від складу газу. Протягом розсмоктування газу ви будете бачити темний міхур в нижній частині вашого поля зору, який нагадуватиме акваріум. Польоти літаком будуть для вас заборонені аж до повного розсмоктування газу. Післяопераційний період займає переважно кілька тижнів, після чого ви зможете повернутися до звичайного життя та забути про необхідність певної позиції. Однак, протягом ще кількох тижнів вам слід буде дотримуватись певних правил. По-перше, намагайтеся не подразнювати ваше око. Будьте обережними при користуванні шампунем та милом. Не відвідуйте басейн. По-друге, остерігайтеся будь-яких вогнищ інфекції. Не застудіться. Уникайте інфікованих людей. Інфекційні захворювання очей є дуже серйозним ускладненням, яке вимагає невідкладного лікування.
Якщо ви помітили почервоніння ока чи відчули біль, негайно зв'яжіться з вашим хірургом. Після того, як газовий міхур повністю зникне, ваш зір поступово покращуватиметься впродовж наступних 6 місяців. При відсутності ускладнень в післяопераційному періоді та ретельному дотриманні призначеної позиції голови, через місяць ваш зір повинен повернутися до того рівня, яким був до операції, і вже не погіршуватиметься. Покращення зору ви спостерігатимете впродовж наступних 6 місяців, тому протягом цього часу не змінюйте своїх окулярів. Нарешті пам'ятайте, що після такої операції існуватиме певний ризик виникнення відчарування сітківки, яке може проявитися через місяці чи роки. Також у деяких пацієнтів може прогресувати фізіологічне помутніння кришталика.